Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони 19 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. На Донецькому напрямку із заборонених мінськими угодами 122-мм артилерії та 120-мм мінометів противник бив по наших опорних пунктах в Невельському. Також 120 та 82-мм міномети ворог застосував у Пісках, міномети калібру 82 мм в Опетному, а гранатомети та великокаліберні кулемети поруч Луганського, Новгородського та Авдіївки. На Маріупольському напрямку із 82-мм мінометів окупанти обстріляли українські позиції в Красногорівці. Крім цього, бойові машини піхоти задіяли під Мар'їнкою, підствольні гранатомети та великокаліберні кулемети в Старогнатівці, а стрілецьку зброю в Гранітному. На Луганщині сьогодні зберігалося відносне затишшя.